Ще 5 нових хворих на коронавірус зафіксовано в Чернівцях. Наразі в Україні 26 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Таким чином, найбільше інфікованих виявили у Чернівецькій області – 15. Один випадок летальний, двоє – в Житомирській, також один з них летальний, один – в Донецькій області, три випадки в Києві, по два – на Київщині та Дніпропетровщині і один летальний випадок в Івано-Франківській області.